Не робочкеве. Тут така ілюстрація. Хворих, прийом хворих, коли поступає в відділення, перше, куди звертається до... Перше, перед собою на кожну напевицю. Тут оглядає його лікар і визначає, куди його госпіталізувати. Теж ми хочемо зробити помарки, рухати за таке елементарше. Ezt az osztályt sokan támogatták. Відновлення відділення цього педіатричного відділення багато хто підтримував, в першу чергу асоціація міст обласного значення Угорщини, канцелярія прем'єр-міністра. З Міністерства закордонних справ та зовнішньої торгівлі, зовнішньоекономічного міністерства Угорщини, а також Міжнародний фонд по порятунку дітей. Я хочу подякувати всім вам і хочу побажати вам всім міцного здоров'я. Нехай у вас і надалі будуть можливості допомагати не тільки своїм рідним в Угорщині, а і своїм сусідам, які є біля вас. Все купили. Все, шкафу, бойлер, двері, все. Вміститель, екранник, все-все. Хтось із вас був тут уже два роки, тому, наприклад? Чи я була? Я три була, хоч два. Ну, і... Вже не з малого, а й з малого. Ну. Є різниця? Дуже велика. Дійсно, охорона здоров'я Закарпаття потребує допомоги наших сусідів. І добре, що ми маємо добрих сусідів. Або ми зумгоднем. Надіюся, на що не вплине. В першу чергу через те, що президент не підпише цей закон, потім за раціональних мотивів або в цій формі його не підпише. А з іншої точки зору, це не може вплинути на нашу допомогу, адже ця допомога направлена на місцевих жителів. І одне питання, наші відносини з українськими політиками і на міжнародній арені, і виступ наших дипломатів відносно українських політиків, а зовсім інше питання – підтримка людей, які проживають на Закарпатті, незалежно від їхньої національності, чи то українець, чи то русин, чи то угорець. Кірдіш у Карпата, я не люблю емберектику шагітеша, фігетлено від того, азок мадярок, українок, і русинок. Їхня мета – дружба між двома державами, дружба між народами, і щоб місцеві люди, закарпатські люди, залишалися на рідній землі, щоб вони не виїжджали, щоб вони не емігрували з цієї території. Тому треба тут створити всі ті умови, які потрібні для того, щоб люди залишилися на місці. До побачення. До побачення.